І бій починається. Ну що ж, ми все ж таки маємо надію, що Денис Пояцика своїм досвідом зробить справу. У нас тут невеличкі технічні проблеми, вибачаємось, але така картинка до нас надійшла. Центр рингу займає Деніс. Багато хто вже, мабуть, бачив цього хлопця в дії, знаючи, які видовищні поєдинки він видає. У нього така особлива манера ведення бою. Свій, так би мовити, почерк. Володіє він потужним ударом. Багато кому, мабуть, запам'ятався бій Дениса Пояцики проти Ехзана Лозбахані. По ходу бою Деніс пропустив потужний удар, опинився у нокдауні, але піднявся і все ж таки довів справу до кінця і отримав перемогу в дуже видовищному такому драматичному протистоянні. Китаєць поки що не поспішає. Відчувається, що все ж таки він остерігається досвідченого супротивника. Віддав центр. Нічого особливого на міжнародній арені цей Ксуан-Ксуан-Ванг поки що не здобув. Не дуже рухливий, як ми бачимо. Дає себе затиснути. Come on, break the set, Mike. Stop. You're holding. Box. Тримає китаєць, йому робить за це зауваження рефері. Ну що, треба завершення зробити якомога більш яскравим, хоча перший раунд і так за Денисом, але і чудове завершення ми бачимо від нього. Тож вже нас трошки заспокоює Деніс цим першим раундом, доволі впевнений, його провів. Нагадаю, що саме від Пояцики залежить загальний результат. Хто отримує 3 бали. Поки що рахунок 2-2. Ну і ми бачимо, що у китайця все ж таки є і свій тренер, його він слухає. Вивчити мову ще не встиг. Кубинський тренер поки що мовчить. Але те, що він виводить команду американські нокаути на новий рівень, вже ми побачили. В італійців були складнощі з цією командою. Ну і у нас сьогодні, погодьтесь, також все несподівано. Дуже нелегко. Скаржиться тут китаєць на те, що багато вологи на підлозі. Найбільш потужним виглядає українець, погодьтесь. І таке враження, що зараз українець просто вицілює, хоче зробити опонента. Китай
вилітається лівша, але це не проблема для Дініса, який зараз налаштувався і вийшов на свою дистанцію. Ми бачили, які потужні удари пропускає китаєць, поки що їх тримає, але таке враження, що вони вже вплинули на нього. Достукався Поецика до супротивника. І його почули і відчули. Потужна серія з корпусу починає і переводить на голову Поецика. Чудово. Останні хвилини другого раунду пішов на такий штурм. А зараз Дініс Поецика. Ну, ось такі хльостки, не такі потужні, але непогані удари від китайця. Коринець заблокував. Чудово, до речі, працює тулубом зараз наш атаман. Ну і чудова серія. Дуже подобається. Гадаю вам також, як по печінці пробиває Дініс Поецика. Це серійна робота. Робить свою справу. І розгромно, я б сказав, навіть зараз виграє цей раунд Дініс Поецика. Закінчується друга трьохвилинка. Останні секунди. Чудово, просто чудово зараз Дініс демонструє, хто тут господар у ринзі. І ми маємо надію, що переможемо у цьому протистоянні. Бачимо, що тут одностайно віддають знову таки українцеві. 18-20 зараз після двох раундів. Ну, ми бачили, що у куті китаєць там своєму тренеру всім своїм видом демонстрував, що він розуміє, про що йде мова і що треба робити. Ну, побачимо, чи допоможе це зараз Овангу. Тому що Дініс Поецика відчув вже слабкі місця супротивника. Ми бачили, які потужні удари від нього проходили. І зараз, звичайно, треба просто допрацювати і довести до логічного завершення цей бій. Вкладається в удари українець. Важко боксувати зараз Вангу проти все ж таки більш досвідченого боксера. Ну, можна сказати, що лише у цьому поєдинку ми бачимо дійсно різницю у досвіді і в майстерності. Потужна двійка і що, опускається на канвас. Китаєць рефері відраховує на якусь мить після пропущених ударів. Ванг все ж таки залишався на ногах, але одразу зрозумів, що треба опускатись. І таким чином 3-2. Третю перемогу здобуває українець Дініс Поецика. І таким чином 3 бали ми беремо, і у нас тепер їх аж 15. Закріплюємося ми на першому місці, на першій сходинці у турнірній таблиці. Я вас всіх вітаю. Вітаю Дініса Поецику з такою яскравою перемогою. Чекаємо на повтор. Хочемо побачити, що ж там було. Насправді, вже така потужна двійка була, що китаєць навіть зараз ледь-ледь підіймається на ноги.
потратила время. Одного деня, но лучше все перехватывать еще. А, тут удар по печінці. На жаль, ми не бачили з того ракурсу, що там саме було. Так, я ще й подумав, що дуже часто боксер, пропустивши удар по печінці, не одразу це розуміє, через якусь мить буквально. Це правий в голову і лівий по печінці. І цього було забагато для Ванга. Ну і все ж таки, будемо відверті, ми розраховували на перемогу Пайціки, тому що з першого раунду він продемонстрував, що має усі шанси і досвід, і техніка, і майстерність на його боці. Але хвилювання все ж таки у нас було. Я думаю, і знімає всі ці хвилювання Пайціка і дарує нам чергову перемогу загальнокомандну. Ну і ми таким чином досягаємо екватора. Половину поєдинків у підгрупі ми провели. Далі ще 5 матчових зустрічей. Нагадаю, що 31 січня у Палаці спорту в Києві. А ми приймаємо нарешті німців, які перенесли зустріч, яка мала відбутися набагато раніше. А саме... Ще на початку сезону. Ну і лише формальністю можна назвати підняття руки Денісо. Але як приємно знову бачити переможцем Пайціку. На першій хвилині третього раунду технічний нокаут. Деніс Пайціка здобуває перемогу для себе, для своєї команди. І ми дякуємо за це.